За останній рік в результаті роботи громадських активістів в природоохоронній сфері на Тернопільщині розпочали 20 кримінальних проваджень. Якщо в 2011 році нарахували 50 тисяч завданих збитків рибному господарству України, то в 2014-му – 1 мільйон 300 тисяч гривень. З цієї суми сплатили лише 30 тисяч. Деталі у сюжеті. Заступник директора громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології скеля» Руслан Ангел уже 30 років бореться з браконьєрами. Переконаний, усі, хто нищить землю, воду і природу, є ворогом. Поясню, чому. Значить, на сьогоднішній день про той тиск, який розказує Андрій Миколайович, я вважаю, це тиск не тільки на нього, це тиск взагалі на громаду, на людей, на свідомих людей. Спортсменів, простих рибалок, звичайних людей, які хочуть піти в ліс, подихати свіжим повітрям, які хочуть покупатися в річці, де немає відходів, які хочуть зловити ту рибку одну, бодай одну, яким не дають це робити. Тому що неодноразово скаржилися люди і казали, що от ми ловимо на удочку, а нам кричать, куди ви закидаєте, там моя сітка стоїть. Я цього допустити як громадянин, як бувший спортсмен з Федерації риболовного спорту, як суддя з риболовного спорту, я цього допустити не можу. Головні порушення – це вилов червонокнижної риби та браконьєрство чиновників, спуск ставів під час нересту, незаконний видобуток корисних копалин на території Національного природного парку «Дністровський каньйон». Також громадськість обурює те, що закрите кримінальне провадження стосовно лісників, які незаконно протягом 10 років в непридатних умовах утримували двох бурих ведмедів. Через численні випадки викриття браконьєрів активісти зазнають тиску. Причинами цього тиску, ми так розуміємо, наші ці показники, тому що ми от, в принципі, не дуже звертали увагу, зараз ці собі повиписували, ми самі так частково шоковані тим показниками. Так, зокрема, за цей, ми говоримо за постріли в революційний цей рік 14-го року, за нашою участю зроблено більше 20 кримінальних справ. З них 10 кримінальних справ в сфері рибоохорони. Затримано дві електровудки, в одній з них фігурував інспектор Національного парку Хотинський. Поки довели до суда, його звільнили заднім числом, тобто виправдали. Він був наказаний як простий громадянин. Три – це було справи спуски в нерестовий період. Колись наші прадіди, ну є така поговорка, в церкві дзвони не били. За період нересту риба мала віднереститися. Тут маємо три спуски. В одному з них фігурує п'ятеро державних службовців, лісники Білецького лісництва. Чотири з них – знищення рідкісних видів риб, що воно книжне, зокрема, було вбивство одного вида риби. Це, можна сказати, вбивство динозавра, стірлядь, яку ми дали на аналіз, і нам підтвердили, що ну, її аналізи ДНК доходять до доби динозаврів. Одна справа в сфері рибоохорони дуже громка – побиття наших хлопців. За ці якраз от показники, що ми творили, робили там, це касперівці, побиття, справа триває по сьогодні. Також плідно попрацювали в кар'єрах, територія ПЗФ-у Дністровського каньйону, де була звернута наша увага найбільше. Тому активісти створили громадську організацію «Протидія корупції та моніторинг екології скеля». Її завдання – запобігання, виявлення і протидія корупційним правопорушенням, залучення громадськості та інших установ до вирішення екологічних проблем та захисту навколишнього середовища.